Ратуша. Смотри, были, да? Да и там. Там можно на Варк вилізти, подивитись цілий Франківськ. Зараз 10:30 вечора. Ми вийшли погуляти. Коля п'яний там бігає. Поверні там, поверні там, поверні, поверні. У вас ось цей синій. Голубой. Церква. Голубой сарай. То є церква, Коля. Ой. Православна. Дай мені сигарету, декорювати по тебе. Ти ж дозволиш, да? Дозволю. А тут голубі качелі, блин. Клас. Типа ночью, 10 часов вечора. Це біля ратуші, зараз 10:30 вечора. Навіть каруселі працюють, не знаю, хто з дітьми зараз катається, але все працює. Новорічний настрій у всіх. Ось такі всякі вагончики. Каруселі катаються. Йолочка маленька тут. Попкорн можна купити. Шашлик. Опять йолочка, тут йолочка. Класна. Там йолочка. Ну, класний. Хочеш щось випити, Коль? Я? Або з'їсти? Ні, ні, чай хочу. О, яйцо. О. Пам'ятник. Це ми біля ратуші, так, щоб це ми тут пройшли пару квадратних метрів. Мені треба викинути пічок. Викинути, Коля, вже або в сніг. Ні, ні, я хочу. Отак шукай мусорницю. Я справедливий чоловік, от пічок. Я хочу викинути. Зараз підемо по такій маленькій вуличці. Вуличці вузенькій. Вузенька вуличка. А от ця вуличка, яка... В парк. Блін, як він називається, я вже забула. Чи Міцкевич, чи як. Зараз подивлюся. Тут катедра. Якщо пам'ятаєш, тут за цим будинком катедра. Саме йдемо від Галицької до стометровки. Так. Там наверху ще є ресторан, з того ресторану видно, можна пити каву, дивитися на цілий Франківськ. Так, воно приблизно все виглядає. Йдемо далі, ще до Ялинки трошки далеко. О, Коля, будь-який сніг засох, ніхто не прибирає то. Коля хотів перепригнути, застряв. Ресторанчик. Йдемо далі. Це є вуличка маленька, через яку ми переходимо до парку Цкевич. Проходимо класно, дуже світло, як днем. Освітлення супер. 10:30 вечора. Але місто гуляє. Івано-Франківськ гуляє, тут ніхто не спить. Заходимо зараз з того парку ми зараз перейдемо на стометровку. Прикольно. Красота. Все світиться як днем, краса. Красиво, дуже красиво. Відео можна дуже якісне, але всі дерева украшені гірляндами, все світиться, все блистить. Коля. Коля, як обычно. Коля бігає десь тут. В кадрі. Ну. Там якийсь ресторан дуже круто світиться.
там далеко. Ну, взагалі так, цілий парк, оце світиться. Блін, не пам'ятаю, як його звати. Тут ковалі кожен рік роблять всякі такі штучки і дарують місту. Погано зараз, дуже погано видно, бо нічна зйомка трохи. Боту почнемо пробувати, тут бота, наковальня. Бота. Такі арочки. Ковалі кожен рік до Дня міста роблять такі свої якісь вироби і дарують місту. Ну, ну, це майстри. Ну. А. Там, отуда ми приходили. Якщо ти пам'ятаєш, так як Майдан, то наліво буде кінотеатр Івана Франка. А де кінотеатр? Вот кінотеатр. Так. Якийсь пам'ятник. Там якийсь кабачок світиться. Ми там ще не були. Ресторан. Ось тут вот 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 за облаком були. Ось тут, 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 А здесь все поскальзывались, вот здесь вот. Они солью сыпали, представляешь? Вот молодые пацаны просто взяли соль и сыпали, потому что здесь была такая скользота, что все падали. Тут домики там что-то продают. Пойдем, вот, вот сюда купить, пойдем купим. Есть. Что ты хочешь купить? Что-нибудь, просто что-нибудь. Так, зараз підем на стометровку, але Коля щось хоче, що-небудь купити. А він там очередь, то... А, очередь. Так на стометровці без очереді купиш, Коль. Так, от саме доходимо зараз до ёлки. А здесь подсказывали, здесь подсказывали, я тебе говорю, здесь вообще так скользко было, капец. Ну. Ёлка. Тут такі гірлянди зверху. Типа. Не капають сьогодні, Коль. Хтось Коля дує, там чую. Якийсь вартеп, напевно. Тут раніше був ресторан, вже закрито старий двір. То його всі знають, вже дуже старий ресторан. Я думаю, що там закрито, Коль. Так, заходимо ми зараз на стометровку. О, Дід Мороз який сходить. Люди колядують. Красавиця стоїть. Да. Да, маєш правду, ялинка зараз трошки менша, ніж колись була. Це все нормально. Я стараюсь ціло зняти. Оце, оце алейка, що я тобі говорила, через цілу стометровку йде алея. До кінця 100 метровки, всі ті 100 метрів, де дуже шикарна алея, ще бомба. Тут вода, то є почта напротив. Це зараз вже проробили, це є переговорка, чи як, да, проговорку, раніше все зустрічалися. Чекай, там Коля потерявся в мене. Ідемо, сходимо, я ще ті землю. Домики там, де з Новим роком Івана Франківська. Подобно з художника. Ще сюди, а потім пойдемо. Зразу повернемося. До там, де з Новим роком Івана Франківська. Ну ясно, ну. Фісташка. Ого! Ой, я обичаюсь. Туди колядують. Ёлочка красива, правда, маєш правду, трохи маленька, ну. Зараз на виключилась, включається. Все не поміщається мені зараз сюди. Зорка? Або гвізда? Гвізда? Гвізда. Так, це переговорка, зараз тут щось друге, центр надання адміністративних послуг. То є почта там, з тої сторони.
Кока-кола, радостный день. Ну, тут сцену роблять, наверное, якийсь концерт буде. Сцену роблять. Подожди, они будут там співати. Класно, ми зараз будемо танцювати. Там літом фонтан, зараз а, просто гірляндами вкрасили. Коль, ідемо туди, а потім підеш в продукти. Ладно. Добре? Так. Прошу тебе. Тормози іноді. Бачиш, пів-одинадцята вечора, може вже і більше, що це вже не бачу, яка година. Продають гаряче вино, продають шашлик везде. Тут цитим, класно. Цитим, шашлик, да, є запах шашлика тут всюди. Тут тобі вітання. Вітання з Новим роком. З Новим роком, Івано-Франківськ. Всяка така штучка. Тут далі варочку можна піти пройтись. Туди зараз не йду, Коля пішов. Коля вже багато випив. Тут ресторани. Сюди. Тут теж відкриті всякі штуки. Потім ще знімлю.